Напередодні опалювального сезону городяни масово отримали попередження про борги перед муніципальною компанією, яка практично не існує. Чому саме зараз, через 9 років після фактичної ліквідації, підприємству вдалося до рішучих дій? Чим жило увесь цей час і чому не турбувало боржників раніше? Як тіні комунального минулого лякають дніпропетровців, досліджувала Ірина Мороз. Якщо не сумлінні платники, ті, що раніше не сплачували і не збираються, побачивши чергову квитанцію з денною сумою боргу, просто викинули її у смітник, то вразливі бабусі, звиклі завжди і за все вчасно платити з останніх копійок, одразу дістали інфаркт. Все ваше имущество без вашего ведома будет арестовано и реализовано в счет погашения долга. Як тут не злякатись? Это больше 2 зарплат моих. И пенсии сейчас... О, ну все начинается. Я получила эту самую... Я скорую вызывала. И сейчас что я буду? Они придут, опишут. Мне прислали долг 1300. Я все оплачиваю добросовестно. И я робила, и добросовестно все оплачиваю. И сейчас оплачиваю. У меня переплата. Я стараюсь, голодно ходить, я стараюсь, чтобы за квартиру заплатить. По одних квитанціях за тепло переплата, по інших – борг. Щоб дізнатися, як таке може бути, йдемо за адресою, указаною у страшилках – на Артельну 3А. З питань претензій – у кімнатку 101. А хто ви сьогодні, взагалі, якою організацією представляєте? Форма собственності така. Це ось це ДГКПТ? Так, це Петровська, судовець. Це, не знаю, точно розшифровано, я вам не можу сказати. А ви тут працюєте? Я думав, там офіціально десь працюємо. Ну, 2 тижні. А ви не знаєте, як організація називається? Подождіть, у вас тільки організувалося підприємство? Ні, це підприємство, офіційно займає долги, так в 97-2002 року. Виявляється, підприємство «Дніпротепломережа», що розіслало людям страшилки з боргами та погрозами відібрати усе і одразу, вже більше 9 років не надає городянам жодних послуг. За 5-ліття свого існування воно нажило боргів перед іншими компаніями у 5 разів більше, ніж йому завинило населення. Тоді, у 2002-му, коли з молотка трохи не пішли усі котельні, депутати вирішили кинути державу. 2002 рік, отопительний сезон практически стояв на грані срыва. Поэтому депутаты городского совета приняли решение тогда экстренно, используя возможность нормативной законодательной базы, городской совет принял тогда такое решение о создании новых коммунальных предприятий с чистого листа, куда перевели все имущество этого коммунального предприятия. Эти долги должны были собираться в 2002, 2003, 2004, 2005 году, вот где-то вот в этот период. Тож підприємство без майна і жодної функції, проте з купою боргів лишилось фактично на папері. Чому не лякало боржників раніше? Та чому саме зараз і в чию кишеню почали збирати грошенята? Ми спробували з'ясувати у директора. Проте відшукати керманича – кропітка праця. Вони в курсі, а де здесь Дніпротеплосеть знаходиться дирекція? Взагалі существує така или ні? Существує, але це 2 чоловіка. Все по совместителю, потому что как такового предприятия не существует. Где-то около 10 дней, там где-то, может быть, неделю. А вот комната, она, да, она была пустая, там девочка в декрет ушла, она что-то тут делала, ну, не знаю. И вот теперь вот это вот там, 101-я комната. 101-ша кімната у робочий час виявилась зачиненою. Вахтер порадила шукати щастя на 3-му поверсі. Тут зустрічаємо інших митарів. Це якісь 80-х роки, пам'ятаю, розділилась теплосеть на 2 частини. І от вони 80-х роки починають піднімати. Ідіть в 101-й кабінет і розвалюйтесь. А там нікого немає. Наступного дня той самий маршрут. 101-ша кімната цього разу відчинена. Особу свого директора бухгалтер-консультант намагається встановити за допомогою вахтера. От, ребята, нужен начальник Дніпротеплосети. Я работаю просто 2 тижні, устроился, ми в курсі. Да? Ні фамілію, ні це, я не спрашивал, коли устроился на роботу. От, людям треба допомогти. На 3-й этаж там руководство. Ми там вчора були, там комэнергосервіс. І знову 3-й поверх, і знову дежавю. В город обратитесь, это же коммунальное предприятие, я коммунальный перед коммунальным предприятием, там внизу теплосеть. Я же не могу за ним следить. Кто будет в этом кабинете, вот здесь. Вот здесь? Да. Он вообще бывает... Редко бывает. Да, вообще не в 101-й комнате, он ориентирует, а здесь Сергей Александрович.
А я смотрю, что у вас главный инженер. Цікаво, директор Коменергосервісу просто не знає, що його головний інженер за сумісництвом керує фантомним КП «Дніпротепломережа». А його головний бухгалтер за 300 гривень на місяць розповідає людям про борги десятирічної давнини. Мы разнесли претензии. Претензии? А почему раньше претензии не разносили? Не реагировали. Юридическая служба почему тогда не работала активно? Ну, потому что как бы не работала. Директора мы так и не побачили. Бухгалтер порадила звертатися письмово. На свій інформаційний запит отримали формальні відповіді під копірку. Заборгованість за надані нашим підприємством послуги до 2002 року є непогашеною. А тому підприємство має право усіма законними способами проводити дії щодо її стягнення. Списання боргів за житлово-комунальні послуги чинним законодавством не передбачено. А вимоги по їх оплаті можуть бути пред'явлені за весь період подання у відповідності до вимог чинного законодавства. Юристи радять людям особливо не панікувати. Зберігати квитанції десятирічної давнини закон не вимагає. Тому звірити їх неможливо. Та й багато води з того часу спливло. Задолженість по комунальним платежам – це така ж задолженість, як і будь-яких інших підприємств. Тому на нього розпространюються ті ж самі норми громадянського законодавства. Общий срок іскової давності – в 3 роки. Судді можна сміло заявляти ходатайство о применении срока іскової давності. Утім, всі юристи погоджуються у тому, що суди відбудуться навряд чи. Розраховують на банальний переляк. Якась бабця візьме і заплатить. Де сотня, там і тисяча. Саме цим і живе паперове підприємство. Скорее всего, это какая-то грандиозная городская афера неких предприимчивых товарищей, потому что это предприятие не существует уже много лет. Вы собственнику квартиры. Если мы не оказываем услуги и как бы существуем, то как вы думаете, платят нам люди долги? Платят. Ірина Мороз, Дмитро Катко, Сергій Кочет, «Постскриптум».